Вакцинація в режимі очікування. За останні кілька днів більше десятка держав оголосили про тимчасове призупинення вакцинації препаратом AstraZeneca. Основною причиною цього рішення стали випадки смертей щеплених через формування тромбів. Це пов'язують із побічним ефектом від британсько-шведської вакцини. Та лікарі наполягають, аби процес щеплення не зупиняли. Детальніше у сюжеті. Десятки європейських держав за останні кілька днів поставили процес вакцинації препаратом AstraZeneca на паузу. Занепокоєння викликали поодинокі випадки смертей у вакцинованих осіб через формування тромбів. Дані випадки почали пов'язувати саме з реакцією на британсько-шведську вакцину. Підозри спричинили справжню паніку серед населення. Відтак, країни одна за одною почали зупиняти процес вакцинації, аби перестрахуватися. Наше рішення працює на випередження. AstraZeneca щеплюється мільйони людей в багатьох країнах світу. І ми всі прекрасно розуміємо наслідки цього рішення. Щоб зберегти довіру до вакцини, ми повинні дати експертам ЄС проаналізувати нещодавні інциденти. Також вони повинні пояснити, чи користь від вакцини перевищує ймовірні ризики. Минулого тижня першою це зробила Данія і Австрія. Її прикладу послідували Норвегія, Ісландія, Ірландія, Нідерланди, Болгарія та Румунія. А вже цього понеділка, услід за ними, Італія, Німеччина, Франція та Іспанія. Влада цих країн вирішила дочекатися офіційної відповіді від експертів ЄС, аби прийняти рішення про продовження вакцинації. Важливо, щоб наші громадяни мали гарантії. Мова йде не лише про іспанців, але й мешканців усього Європейського Союзу. Ми чекаємо від профільних відомств, як нашої країни, так і Франції і Німеччини, відповідь щодо надійності даного препарату. Тим часом лікарі вважають, що користь від використання цієї вакцини суттєво переважає ймовірну шкоду від неї. Європейське агентство з лікарських засобів запевняє, переваги вакцини AstraZeneca у запобіганні від COVID-19 значно перевищує ризик побічних ефектів. Також у відомстві вже вкотре наголошують, поява тромбів у щеплених осіб не пов'язана з вакциною AstraZeneca. Про це говорять і ВООЗ, адже нині не існує жодного доведеного зв'язку між щепленням та побічними ефектами. В даний час немає жодних ознак того, що вакцинація стала причиною утворення тромбів. Коли щеплення отримують мільйони людей, після цього, хоч і вкрай рідко, але можуть виникати випадки захворювань. Ми займаємося оцінкою цих випадків, аби визначити, реальний це побічний ефект саме від вакцини чи лише збіг. Також у Європейському медичному агентстві повідомили, що виникнення тромбозу кровоносних судин у вакцинованих людей не перевищує кількість подібних випадків у загальній популяції. Тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я закликає продовжувати вакцинацію. У той же час низка інших країн, таких як Бельгія, Греція та Румунія, вирішили продовжити процес щеплення. Міністр охорони здоров'я Бельгії назвав пропозиції про призупинення вакцинації безвідповідальним рішенням. Випадки виникнення тромбів мають бути досліджені. Зупиняти вакцину було б для нас безвідповідальним рішенням. Інформація про безпечність вакцини надто важлива. Тому ми просимо Європейське агентство провести аналіз та надати нам відповідь. Європейське агентство з лікарських засобів проведе спеціальне засідання вже завтра, 18 березня. Агентство планує розглянути проблеми, пов'язані з вакциною від коронавірусу AstraZeneca, та з'ясувати, чи є зв'язок між щепленням та випадками тромбозу вакцинованих осіб. Новини «Правда» тут.